Є така цікава організація «Богородицький центр». Він часто змінює назви. Він може називатися «Православна церква Божої Матері Державна», «Богородицька церква», «Російська Маріанська церква», «Духовне управління Церква Божої Матері». Може називатися «Гіперборея», може називатися «Духовний центр Градова». Ця організація діє в Україні. Заснована вона була у 1985 році у Москві, в Російській Федерації. Її засновник Веніамін Якович Янкельман. Ну, він більш відомий за його псевдонімом Іоанн Береславський. Також він може називати себе Іоанн Богоміл. В Україні перші осередки почали з'являтися на початку 90-х років. У 2004-му була зареєстрована релігійна організація з центром у місті Києві. А осередки діють також і в інших областях. Перші у нас виникли, крім Києва, це Донецька область, Луганська, Миколаївська. А далі, згодом, почали активно проводитися заходи у Волинській, Запорізькій, Харківській, Полтавській, Закарпатській і практично в усіх областях. Деякі осередки діють і без реєстрації, тобто неформально. Що це за організація? Духовне управління Центр Божої Матері. Божої Матері. Це неокульт, який походить з так званого катакомбного православ'я. Тобто такого вони називають себе ісконним православ'ям. Але культові практики у нього ґрунтуються на синкретичних елементах, запозичених із багатьох інших нетрадиційних релігій. В цьому культі Божа Матір, як зрозуміло із самої назви, зараховується до Божественної Трійці як четверта іпостась і наділяється божественними якостями. З чим пов'язана така нерозбериха взагалі в назвах, термінології? Справа в тому, що засновник культу Іоанн Богоміл Береславський Янкельман протягом 70-го року і до 90-го лікувався у психоневрологічних диспансерах з діагнозом шизофренії. Звідси такі слова «богоміли», «катари», всілякі слова новотвори, яких дуже багато в їхній культовій літературі. Він після завершення лікування втік, і втікав він неодноразово із диспансеру, якось влаштував бійку, за що був затриманий потім, і відбував покарання в умовах позбавлення волі. Після цього він, звісно, міг поповнити лави таких само колишніх сидільців, колишніх випускників психоневрологічних диспансерів, але він вирішив під іншим шляхом і заснував власну релігію. І, власне, його віровчення ґрунтується нібито на божественних откровеннях, за які він приймає голоси у своїй голові. Він на повному серйозі заявляє, що з ним веде розмови Божа Матір, і вона йому надиктовує це все, надиктовує йому книги, спілкується з ним, дає йому поради і так далі. В Україні література цієї організації видається нашим вітчизняним видавництвом «Світ Софії» або російською «Мір Софії». Ця література внесена до переліку видань, які заборонені до поширення в Україні. Їх вніс до цього переліку Державний комітет з питань телебачення і радіомовлення. Оскільки ці твори пропагують расову національну релігійну ворожнечу, загрожують національній державності і становлять інші загрози. Разом із тим, є така бюрократична проблема. Можна внести будь-які твори до цього переліку, але справа в тому, що немає відповідальності за їх поширення. Тобто вони внесені, але вони продовжують видаватися в Україні і поширюватися в Україні. Часто можна бачити їх на книжкових крамницях, зокрема це книги «Біла церковь», «Обличення Явол Даваофа», «АВВЄ»,
Богоміли, Грааль Богомілов і Катаров. От, і тому подібні книги, в яких автором зазначений Іоанн Береславський або Іоанн Богоміл. От, приблизно так він може себе писати, там може відрізнятися його ім'я. Ці книги, зокрема, пропагують об'єднання російського, українського і білоруського народів в одну країну. Країна ця буде називатися Російська Федеративна Теократична Держава. Отак вони прямим текстом там і писали. А вона і так є теократична наразі, насправді, російська, як я її називаю. Тобто у них основна ідея діяльності – це відновлення Святої Русі. Звісно, книги, що треба сказати, шизофреники, вони пишуть дуже вигадливо, вітієвато, і тому це чіпляє читачів. Да? Мабуть, ви теж чули те, що саме цікаве в цьому світі створене шизофреніками. І от треба сказати, що книги, навіть ті, які було перекладено з російської, вони тут видаються українською мовою, вони добре відредаговані, вони якісно оформлені в красивих обкладинках. Крім книжкового ринку, магазинів, їх часто продавали, принаймні до війни я бачила, і не раз на вулиці, і в метрополітені в Києві. Навіть я розмовляла з жіночкою, яка їх носила, от, зауважила їй, що ці книги заборонено до реалізації. А вона мені почала виправдовуватися, каже, а їх видають в Україні, от як же так, ми не знали. Ну і було помітно, що розмова її злякала. Чим вони займаються у своїй організації? Вони проводять культові практики доволі дивного характеру, ну, наприклад, пластична молитва. Тобто вони співають і танцюють під такі от пісні про Богородицю, щось там в такому дусі. Весеління – це, ну, як вам сказати, ну, як пацієнти психдиспансеру на дискотеці. От приблизно так воно виглядає. Вважається, що у цей час сходить якийсь дух Богородиці, от, тобто досягнення такого нехарактерного для людини стану є бажаним результатом проведення таких культових практик. Небезпека від поширення діяльності цієї організації полягає, звісно, у пропагуванні російської ідеології, у посяганнях на державний кордон України, пропаганду ідей створення Святої Русі,